привіт! Ви на каналі Скринька чотирилапих мотників. Мене звати Юлія. Мене попросили зняти майстер-клас на ось таку шапочку. Шапочка простенька, тут потрібні тільки лицьові петлі, виворотні петлі, бубончики зробити. Потрібна пряжа, потрібні спиці чолочні, 4 розмір у мене, гачок, 4 теж розмір, лінієчка, щоб поміряти шапочку. Це в мене був 100% акрил, з люрексом я в'язала. І шапочка на маленьку головку, на 23 об'єм. А зараз буду в'язати з Alize Lana Gold. Тут в 100 грамах 240 метрів. Я хочу зв'язати резиночку біленьким кольором показати, а основне полотно буде жовтеньке. Так мені захотілося. Щоб почати робити роботу, нам треба набрати 64 петлі еластичним набором. Набираємо еластичним набором 65 петельок. 64 це в нас для роботи, і одна петелька в нас буде з'єднувати. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ось я набрала 65 петельок еластичним набором. Тепер нам треба розділити на 4 спиці нашу роботу, по 16 петель получиться на кожній спиці. Так, отут давайте ще зав'яжемо, щоб воно трималося. Ось так. І поділяємо. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо комусь не зрозуміло, еластичний набор, це для початківців, пишіть мені в коментарях, я вам тоді буду знімати відео, як для початківців, як набирати, що робити. Щоб в цих відео ми не зупинялись на цьому. 8.
Ось так в нас виходить. Тепер треба розкласти акуратненько, щоб воно нічого не переплуталося у нас, щоб виглядало гарно. Ось так. По 16 петель в кожному рядку. І тепер ми будемо в'язати резиночку 2 на 2. Довжиною 3 сантиметри. Дивіться, я цю петельку, яка в нас була 65 набрана, я її перекинула ось сюди. І ми її пров'яжемо з першою петелькою цього нашого набору разом лицьовими. І так воно в нас з'єднається рівненько і не буде некрасиво. В'яжемо резиночку 2 на 2, тобто 2 лицьові, 2 петлі виворітні. Так, тут ми закінчили 2 виворітними, значить на цій спиці починаємо з 2 лицьових. Так, опять нас закінчили ми 2 виворітними, значить починаємо 2 лицьовими. Ця шапочка, виходить, якщо 64 петлі, в мене плотність в'язання, щільність в'язання в мене 1,8 петельки в сантиметрі, то це в мене вийде розмір на об'єм голівки 34-35 сантиметрів. Десь так буде. Ну, а ви будете висчитувати вашу щільність в'язання та об'єм голівки, яка у вас є, і тоді ви підберете, скільки вам потрібно петельок в'язати. Бо всі в'яжуть по-різному. У когось щільніше, у когось легше зв'язано. Так, а тепер у нас
2 лицьові ми закінчили. А чого? Закінчили. Правильно я все зв'язала? Чи ні? Ні, конечно. Зараз буду виправляти. Трохи з вами полялякала і сразу і збилася. Треба все время читати петельки. Так, і в нас залишається 16 останніх петельок. Ми пройшли круг. Так, є. Одне коло ми пров'язали. Ну і так продовжуєте в'язати резиночкою 2х2 довжиною 3 см. І встрінемось, коли зв'яжемо 3 см. Так, ось ми зв'язали 3 см. У нас виходить. І тепер нам треба розділити нашу роботу на 2 частини по 32 петлі. Ми будемо в'язати рядочок виворітними петлями, але з двох сторін у нас повинно бути по 2 лицьові, щоб вийшла ось така стежинка, як тут. Тут і тут. І тоді сюди, бачите, ми ще шнурочки будемо додавати, і воно виходить так ось. Іде стежечкою такою. Тому нам треба розділити наші петельки по 32 петлі. І щоб ці стежки у нас получилися, нам треба перекинути одну лицьову ось на цю сторону. І получається, отак ми складаємо. У мене тут напуталося. І тут ми також повинні перекинути одну петельку лицьову на іншу спицю. І ось у нас виходить отут, так, 2, одна тут лицьова. Складаємо навпіл. І тут у нас також на цій спиці одна лицьова і на цій спиці одна лицьова. Ось таку ми робимо. Так, в'яжемо рядок по колу виворітними петлями. Ну, не забуваємо, що в нас отут перша лицьова, ось вона. Пров'язуємо лицьову і далі в нас виворітні петлі. Так як в нас основне полотно в'яжеться панчішною в'язкою, ми зараз будемо чередувати ряди. Будуть ряди виворітними і лицьовими. Це коли поворотні ряди йдуть, то тоді в'яжуться, панчішна в'язка в'яжеться тільки лицьовими петлями. А зараз нам по колу, так що ми будемо чередувати. І в кожному лицьовому ряду ми будемо убавляти петлі. Я покажу як. Так, ми підходимо до другої половини шапочки і не забуваємо, що в нас тут 2 лицьові петельки, щоб в нас було красиво.
Раз, два лицьова і опять в нас виворітні. Так, опять ми підходимо до лицьової петельки. Не забуваємо, що нам треба пров'язати 2 лицьові петлі. Так, я буду міняти колір ниточки. Ви можете продовжувати з кольором одним в'язати, можете так, як я, на 2 кольори ділити. І тепер ми пров'язали виворітний ряд виворітними петлями. Далі ми в'яжемо ряд лицьовими петлями, тоді ще раз ряд виворітними петлями. І зустрінемося, я покажу, як робити убавки. Ось ми зв'язали 3 рядочка, виворітний, лицьовий і ще один виворітний. Тепер у нас буде йти лицьові ряди. Ми після лицьової петлі цієї повертаємо наші петлі. Ось так. І пров'язуємо разом лицьовою петлею. Ось так. І далі в'яжемо лицьовими петлями, поки не підійдемо до слідуючої нашої лицьової петельки. Ось ми підходимо до нашої лицьової петельки, і тут ми нічого не міняємо, просто пров'язуємо 2 петлі лицьовою. І наша лицьова петелька, та, що в нас іде в стежиночки. Щось я підчепила не те, що треба. Одна лицьова наша і інша. О, інша. Вже накарулісила. Зараз виправимо. Так, пров'язали лицьову і опять міняємо положення петель. В іншу сторону розвертаємо їх,
і пров'язуємо одною лицьовою. І далі опять йдемо лицьові петлі. О, Боже, що я роблю? Щось собі там думаю, я жену те, що треба. Так, лицьові петлі. Ми опять приближаємося до нашої лицьової, не дов'язуємо 2 петлі до неї, а пров'язуємо їх разом лицьової. Тим самим робимо убавку. Ось так у нас виходить. Тепер дивіться, ми в'яжемо так, роблячи убавки, поки в нас на спиці на одній і на другій не залишиться по 12 петель. Одна спиця в нас залишиться, тому що воно зменшиться, і можна буде перейти на 2 спиці. Ось у нас на 2 спицях тут повинно бути на одній 12 і тут 12. І тоді зустрінемося, я розкажу, що робити далі. Ось так у мене вийшло. 12 петельок тут, 12 петельок тут. І зараз будемо ми з'єднувати. Так, дивіться, тепер потихеньку нам треба вивернути. Не спіша, щоб воно у нас не розтяглося. Потихеньку, потихеньку. Ой. Оп. Все, бачите, так виглядає виворітна сторона. І тепер ми я гачком буду, ви, якщо вам зручно спицями, робіть спицями. Ми цю петельку, так, треба, мабуть, гачок взяти меншого розміру. Ось так буде мені зручніше. Так, першу петельку перекидаємо з передньої спиці на дальню і пров'язуємо 2 петельки разом. Ось так. Мені зручніше, то я на передню буду перекидати. З задньої спиці перекидаємо на передню, вдягаємо нашу пров'язану петельку і пров'язуємо 3 разом. Хто як хоче, кому як зручно, хто виворітною петлею, хто лицьовою. Опять отсюди перекидаємо сюди, одягаємо те, що ми пров'язали, і пров'язуємо 3 лицьовою. Перекинули, вдягнули.
з'єднали. Перекинули, вдягнули, з'єднуємо 3 разом. Ну і так робимо до кінця. Ось так у мене закрилося. І тепер ми обріжемо і зав'яжемо ниточку. Я зараз ще соєдиню, щоб воно вже було більш надійно, щоб я не переживала, що воно розв'яжеться. Ось так. Ось така шапуля в нас получилася. Ну, тепер нам треба зв'язати шнурочки. Ми їх в'яжемо навпроти нашої оцієї стежечки, що у нас виходить. Наверно, жовтенькою буду в'язати. Дивіться, набираємо 3 петельки. Ні, в мене так не виходить зараз. Воно так розпускається. Раз. 2. І 3. І в'яжемо лицьовими петлями. Раз, 2, 3. Повертати не треба. Перезнімаємо на цю спицю і опять лицьовими петлями. Раз, 2, 3. Опять перезнімаємо на спицю. Дивіться, я гачком роблю, мені так зручніше, а ви, як хочете, то спицями можете одними робити. Раз, 2, ой, втекла. 3. Опять повертаємо на спицю. Крутити не треба нічого, ви все время робите отак, лицем. І просто лицьовими петлями пров'язуєте ці 3 петельки. Ой. Ось так. І ось такий, виходить, шнурочок буде виходити. В'яжете, дивіться, яку вам длину
потрібно. Це в мене 11 сантиметрів. Це, мабуть, мало. В'яжемо, мабуть, сантиметрів 14 такий шнурочок і закриваємо петельки з одної і з другої сторони. Я зв'яжу ці шнурочки, прикрасю бубончиками і тоді покажу, що в мене вийшло. А ви також в'яжіть поки шнурочки і все буде готово. Можете прикрашати бубончиками, можете якось по-іншому прикрасити, як вам буде цікаво там прикрасити. Ось така шапуля в мене вийшла. Бубончики я зробила 2 кольорів. Шнурочки. Таку квіточку таку ось приділила. Ось така в мене шапочка вийшла. Ось так вони. Ця, виходить, на 23 см об'єм голівки, а ця на 34-35 об'єм голівки. Ну все, до побачення, до нових зустрічей!